тоже повезло. Але в тебе гріба там на фронті, оці квітки, голи. У вас вообще вируси такі. Вона вони такі зайцями люблять. Тут нічого собі. Вони, це лакомство для них. Ти не представляєш. Таке лакомство. Я не знаю, що таке, але вони обожають. Бо наскільки я помню, ми давали вам ці. Типа, пробує. Тут я їх трохи прорядив зайцем. Воздушка, да? Уже менше, да? Трошки менше. У мене папка теж прорежає їх, бо у нас тут стільки м'яліки. Ну, це ж... Аню... Не, мы сидели на вчера. Я немного видео для себя. Видео, да? Я не буду выкладывать в социальные сети. Да? Да. Ладно, давай, для этих. Ты бы ж был вот такой великий, Дэвид. Да, не люблю. Да. Люблю маленький. Запрошую будущих потомків. Бать поки що не помішали нічого на ланч, на прем'єру. Фотографируйся, знімай. Відео. Якщо хочете, можу і... Ну ладно, я взагалі не пила. Куди їздила? Туди. Не той самий готель, але туди. Просим чай. Покушати. Яке плаття у нас. Клітку, швабри там всі проходять. Ти дві кави. Три голови. У вас усе як Мірка Зайчик, хлопчик. Застряв чи що? Славик, привіт. Всіма здоровка, все сразу на Ютуб, ось сразу, йде. Да, сразу на Ютуб. На Ютуб не вийде. 42 роки. Зараз в 60 років, ти! Зараз можна! От ми зараз риска! Скільки моя фіки років, я не знаю ще! Забила! Ну, а я у 33. Ну, Вася, Вася, я у 33 родила, а моя у 32. Що таке? Непорядок. Непорядок, точно. На Мерці такий клімат. О, я ж так і поняла. Клімат. Твоя саба старша, це така лінійка, правда? Та я на чому сісти? Ой, а як ти ж пить принесла? Там багато сільців є. Так. Або я що бачу? Це що бачу? Джесіка, Джесіка, ой, Саша, посередину. Коли ти стоїти, воювали, то коли посередину. Чого воювали, Миром? Вже, мабуть, наші всі помирали. Не всі, що я з тобою живу. Ні, ти є. Казали, що ви мирні люди. Вам дадим 100 грамів з'їдати.